Чому я вибрав цю презентацію? Я думаю, багато людей, які вже доволі довгий час займаються девелопментом, стикалися з Inversion Control Dependency Injection, але також я помітив, що на багатьох проєктах цю практику не використовують, особливо на таких саппорт-проєктах, де це не було введено і вже не додається. І люди, можливо, просто навіть не знають або не задумувались про існування таких технологій. Я зараз розповім, в принципі, про те, навіщо це. Як використовувати і що взагалі він себе представляє? Які є технології наразі доступні? Окей, чому там, в принципі, в темі казалось тільки ООК, а я додав ще DI, типу Dependency Injection, тому що, в принципі, зараз ці дві речі вже важко роз'єднати доволі, вони одна без одної майже не існують. Окей, наша адженда. Тобто я спочатку розповім, звідки це взялося, навіщо це використовувати, що таке ІО-контейнери. Приведу прості приклади. В принципі, я там задумав на консольній аплікейшені і на вебі, в принципі, з яким частіше люди стикаються, ніж з консольками. Да? Розкажу, що таке lifestyles, як конфігурувати все це діло, типи інжектання, і порівняю, в принципі, я вибрав таких 4 контейнера, які там представляють себе в певній галузі. Да? Один це нейтивний майкрософтовський. І один як альтернатива, ще один як найпопулярніший на Nuget, і ще один, який набирає популярність, і, в принципі, один з найкращих на даний момент, можливо, кандидатів. Окей. Що таке інверсія контролю? Да? Тобто, я, в принципі, не люблю писати багато тексту на слайдах, тому що людям то часто важко сприймати інформацію, але якщо на майбутнє хтось просто буде використовувати її, тому я додав тут ці два визначення. В общем, інверсія контролю – це коли ми використовуємо якісь об'єкти, не створюючи їх всередині нашого об'єкта, да? А коли ці об'єкти нам дають через конструктор або там, через якісь property, і ми вже ними маніпулюємо в майбутньому. Да? Тобто ми самі не створюємо нічого. А dependency injection – це, в принципі, сам шлях того, як ми оцей об'єкт будемо надавати комусь в користування. Чи через property, чи через конструктор, ну, там варіантів може бути багато. Тобто, простий приклад, да? Тобто, в нас є якийсь product manager, у нього є репозиторій, він собі його на конструкторі створив, вернув якийсь список продуктів, да, наприклад. В чому проблема цього коду? Да? Тобто, це в тому, що він жорстко зав'язаний на реалізацію product repo, це вперше. Друге, ми створюємо його в нашому конструкторі. От, як це можна поміняти, да? Тобто ми будемо цей продукт репозиторій отримувати ззовні через конструктор, і вже ну, в майбутньому він нами якось буде використовуватись. Тобто ми позбуваємося цього залежності від того, що ми повинні самі щось ініціювати, що воно там якось буде там, змінюватись. Да? Тобто нам це нададуть ззовні, код зменшується сама залежність від коду. Опс, тут трохи глюк. Тепер, як ми це краще можемо покращити, да, це додати використання самих інтерфейсів. Тобто ми відв'язуємося від реалізації цього репозиторія. Думаю, зараз я розказую, в принципі, такі буденні речі. Всі з цим стикалися, напевно, доходили до цього. Якщо не завдяки книжкам, то, в принципі, самі. І таким чином наша реалізація менеджера вже не залежить від якоїсь конкретної реалізації репозиторія. Ми його отримали, ми його використовуємо. Як він поміняється в майбутньому, для нас це вже не важливо. Що, в принципі, нам надає такі зміни в нашому коді, які нам надають бенефіти. Да? Тобто ми зменшуємо залежність, потім, ну, якщо покривається проєкт юніт-тестами, а це бажано робити, да, особливо критичні речі, то такі речі легше тестувати, тому що потім ці інтерфейси можна туди інжектити якісь фейкові об'єкти. В принципі, можна і з реалізацією інжектити, тобто якщо там ви використовуєте відповідні мок-тули. Ну і як третій пункт, всі гуру радять, щоб код був слабо зв'язаний, принаймні в таких глобальних речах, як якісь репозиторії, менеджери. Отак. От. Тепер ми, як ми будемо використовувати це Inversion of Control і Dependency Injection в наших контролерах. Тобто я взяв простий MVC контролер, наприклад. От у нас є наш iProducts Manager, який я вже також виніс в інтерфейс. І я його хочу проініціалізувати на нашому контролері. Ну, в принципі, да, ми зменшили залежність. Але в наш контролер, виходить, ми ні звідки не передаємо наразі об'єкт-менеджер, бо через конструктор ми його самі, в принципі, не конструюємо, його конструює фабрика.
І от так ми, в принципі, зменшили залежність. Ми створили Product Manager, в який ми передали репозиторій. Я думаю, всі бачать, да, що це діло виглядає не дуже добре. Тому що, ну, по-перше, воно виглядає складно, там щось може і крешнути, в принципі. І вдобавок до того всього, якщо прописувати це все в кожному контролері, це може перетворитись на повне пекло. Да? Тобто, от якщо ви ще раз подивитись, якщо у вас багато контролерів, ви зазвичай на великих громадських проєктах їх купа, ви скрізь прописуєте оцей New Product Manager, New Product Repo, ви просто можете десь забути, десь прописати не ту реалізацію. Да? От. І які от перед нами стають челенджі в даному випадку? Тобто, ми полягаємося тільки на власний досвід і на власну уважність, да? Коли ми створюємо різні реалізації. От, наприклад, якщо у нас було дві реалізації репозиторія, да, і ми там є в нас 100 контролерів, 99 ми прописали новий new, передали параметр, а в сотому забули. І там використовується старий репозиторій, у нас сипляться помилки, ми не знаємо звідки, починаємо це все копати і бачимо, що там насправді ну, не та реалізація використовувалась. Це перше, з чим би хотілося би поборотися. Друге, це ми повинні пам'ятати завжди, де яку саму реалізацію використовувати. Тому що якщо в нас ми випустили новий, наприклад, ну, новий репозиторій, який працює швидше, да, це ще півбіди, коли ми замінили. А коли в нас ціла купа різних реалізацій під різні інтерфейси, то з цим важко доволі боротися, і в коді це підтримувати також важко. Тобто проситься прямо так, щоб створити якусь фабрику, яка буде нам під різні інтерфейси видавати різні інстанси об'єктів. І тепер одна із таких речей, над якою зазвичай не задумуються, якщо не використовують, в принципі, контейнери, це лайфтайм наших об'єктів. Да? Тобто такі речі, як, наприклад, репозиторій, да, логічно, що він повинен бути створений один, принаймні, на веб-реквест. Тобто, щоб не плодити багато коннекшенів до бази даних, там, якщо це особливо використовується, паттерни там, або фреймворки, entity framework. Да? Тобто контекст повинен бути принаймні на веб-реквест один. І зазвичай, як ми з цим боремося, просто передаємо референс на цей контекст або ще якось. А от якщо ми будемо використовувати таку техніку, то виходить, скрізь у нас все йде через new, і виходить, знову ми ж повинні якось контролювати, що скрізь йде не new контекст, а передається вже якийсь існуючий. І створюється він лише один раз. От. Ну, тут в даному випадку нам можуть допомогти оці саме IOC-контейнери, які надають інструменти для маніпулювання, конфігурування і параметризування цих конструкцій і інжектання інстансів. От простий консольний проєкт. Я написав для того, щоб показати, як в принципі працює от наш контейнер. Да? Тобто я використав Unity, того, що він, в принципі, нейтівний на Microsoft. Він мені, в принципі, не рідний. Я більше працював з Castle Windsor, але для презентації я вибрав його. Ну, доволі легко конфігурується. Тобто ми створюємо контейнер, як ви можете бачити тут. Ми реєструємо в нашому контейнері, що він повинен вертати, для якого інтерфейсу. Да? Тобто, якщо в нас буде запрос від контейнера на iProductsRepo, він повинен вернути ProductsRepo. І тут далі ну, видно, в принципі, як ця штука дістається з контейнера за допомогою методу resolve. Ну, а далі вже визивається якийсь метод нашого репозиторія. Тепер в усіх викликах цього resolve до контейнера він буде вертати конкретну реалізацію. Да? Тобто ми просимо контейнер, дай нам щось під цей інтерфейс, і він нам видає конкретну реалізацію. Таким чином ми уніфікуємо нашу десь конфігурацію. Тобто ми оцей весь всі наші залежності конфігуруємо для контейнера в одному місці, потім звертаємося до контейнера, де нам потрібно, і він нам віддає конкретну реалізацію, яка нам потрібна в конкретно даному продукті, ну, в конкретно даному коді. Окей. Тепер все це доволі так просто виглядає на консольному аплікейшені, але зазвичай люди використовують це в вебі. І того я вирішив показати, в принципі, як це працює в вебі, наскільки воно спрощує роботу, як оце використати конструктор самого контролера для того, щоб підставляти ці наші реалізації там, де нам потрібно, там, де ми працюємо з інтерфейсами. Да? В принципі, для Unity. Там і ще для деяких таких дуже популярних контейнерів налаштування зводиться буквально до декількох кліків, де ви просто додаєте референс на ваш контейнер через Nuget Package Manager.
ви налаштовуєте, які вам конкретно потрібні налаштування, тобто під який інтерфейс, які інстанси вертати. І ви засетуєте в Dependency Resolver, да, тобто є там якийсь стандартний в MVC, тобто, який будує об'єкти і резолвує вам зв'язки, там, тобто десь якийсь інтерфейс, і що він має під цей інтерфейс підсунути. Ви підсовуєте той, який імплементить ваш контейнер. Фактично підміняєте. І в майбутньому вже це створення контролерів буде відбуватись через ваш контейнер. Ну, я зараз покажу на практиці, воно буде більш visible. Окей. Перше, це ми просто конфігуруємо наш IORC. Да? Тобто ми вже через NuGet Package Manager додали, ми додаємо просто клас UnityConfig зі статичним методом. Зареєструй нам типи. Туди ми передаємо контейнер, і в ньому ми от, прописали, які інтерфейси у нас будуть використовуватись, які реалізації під це треба підганяти. Далі ми підміняємо резолвер. Да? Тобто це теж ви пишете якісь. В принципі, якщо ви підключаєте це через NuGet Package Manager, там уже зазвичай є згенеровані ці класи. Але тут я просто написав ручками ці класи, щоб видно було, що там ніякої магії не відбувається, воно ніде на бекграунді нічого не робить. Все можна написати вручну, обійшовшись без темплейтів. Тобто пишемо якийсь активатор, задаємо йому метод start, в якому ми створюємо наш контейнер, в якому ми викликаємо реєстрацію об'єктів в наш контейнер. І Dependency Resolver це глобальний об'єкт самого MVC. Ви підміняєте йому резолвер на наш новий Unity Dependency Resolver. От, в принципі, тут також доволі просто. Да? Тобто ми створили контейнер, зареєстрували в ньому інтерфейси з імплементаціями конкретними і підмінили його в MVC. Єдине, що треба ще зробити, це визвати оцей Unit Activator Start метод на старті вашого аплікейшну, щоб він був доступний уже коли стартане ваш інстанс вашої програми, і він зміг цей контейнер на літу підміняти всякі речі. Да? Тепер ви міняєте ваш контролер, ви передаєте iProducts Manager, тобто в конструкторі ви об'являєте, що він буде передаватись, і от ваш home controller. Да? Тобто далі ви нічого не пишете. Тепер, в момент, коли буде ваш реквест до вашого home controller відбуватись, то на літу відразу при створенні home controller MVC звернеться до dependency resolver, в даному випадку Unity, і скаже йому: от у мене тут просять контролер, да, з таким інтерфейсом на конструкторі, що я можу йому передати? І звичайно, що Unity верне йому, як ви бачите зверху, оцей Product Manager вже, Product Manager імплементацію. Тобто він вже буде працювати з конкретною імплементацією. Що це нам дає? Тепер, коли у нас 100 контролерів, да, і там, наприклад, скрізь юзається цей Product Manager, все працює через IOC контейнер, і у відповідний момент, коли ви там поміняєте ваш Product Manager імплементацію, створите новий якийсь там Super Performance Improved Product Manager, да, ви це заміняєте в одному місці. От як тут зверху показано, дає підмалювати, ні? Ні. Воно, як ви тут заміняєте саму реалізацію Product Manager, і все. Тепер скрізь, де у вас використовувався раніше Product Manager, буде використовуватись новий інстанс, цей супер покращений. Тепер lifestyle, да? Тобто ми вже розібралися з тим, що ми можемо так підганяти наші імплементації, да? Давати нашим контролерам працювати з конкретними імплементаціями. Але, от, наприклад, тепер нам захотілося, щоб от наш там репозиторій, да, створювався один раз на веб-реквест, чи, наприклад, там ще якісь речі були створені як singleton, там, наприклад, якийсь логер нам потрібен, да, і логер повинен бути створений один взагалі на весь аплікейшн і працювати незалежно від реквесту до реквесту. Да. От. Тут я трохи розписав про singleton. І як ці, тобто всі ці лайфстайли вони конфігуруються в його контейнеру. Я пізніше там на трохи дальших слайдах покажу, як це робиться. Це доволі просто. Просто хотів описати, в принципі, що це значить для нашого контролера, кажу, контейнера. Да, що якщо ми задаємо стиль поведінки, стиль життя нашій конфігурації для якогось інтерфейсу Singleton, це означає, що імплементація цього інтерфейсу буде створена один раз для всього аплікейшена.
І потім в усіх тредах, де б ви не використовували, які би конструктори не були, де би не дергався цей контейнер, він завжди буде вертати один і той же самий інстанс. Тобто нам не треба ніде передавати ніякі референси, нічого. Просто завжди, коли ми будемо дергати контейнер, або наш контейнер буде дергатись якоюсь фабрикою, щоб він вернув там, наприклад, якийсь нам iSuperObject, він буде завжди вертати одну і ту ж саму імплементацію. Тобто це буде один і той же самий обджект. І коли він буде диспознутий, тоді, коли application закінчить свою роботу. Да? Тобто для веб-аплікейшнів, це коли ви там стопнете сайт, або він перейде в гібернейт, або там взагалі ви його, або він просто вимкнеться. Да? Або для консольних аплікейшнів, коли закінчить роботу сама консольна програма, да? І тоді, коли диспознеться контейнер, диспознеться і сам цей обджект. Ну, от це так. Далі Transient. Transient – це самий простий лайфстайл. Це означає, що кожен раз, коли контейнер будуть просити про якусь імплементацію, якогось конкретного інтерфейса, він буде завжди вертати новий об'єкт. В принципі, я не стикався з таким. Ну, іноді люди роблять менеджери або там якісь репозиторії, які врапають якісь об'єкти, які працюють по-інакшому. Да? Там, наприклад, менеджер, якщо він не несе в собі ніякого збереження стейту чи ще щось, то я помічав, як іноді ставлять transient, хоча, в принципі, це не обов'язково. От. Тобто це як звичайний об'єкт, який ви би створили через new, кожен раз новий об'єкт, і диспозується тоді, коли на нього пропадає останній референс. Ну, як диспозиція, якщо garbage collector так вирішить, в принципі. Або коли вже напряму знищується контейнер Unity, і тоді він вмирає. Per web request. Це більш крутий лайфстайл. От він якраз нам підходить, наприклад, коли ви хочете створювати entity framework context, один на web request, ви задаєте йому цей per web request lifestyle, і на протязі всього вашого web request, всі ваші маніпуляції, там всі менеджери, всі репозиторії, всі, хто працює з цим контекстом, і які мають його там десь в конструкторі, його контейнер завжди буде вертати йому один об'єкт на один веб-реквест. Да? Тобто ви шлете два реквести, це два різних контексти, один це один. Але тут треба бути обачним, тому що якщо ви використовуєте якусь асинхронну функціональність, таски особливо, да? І ви десь там в тасках щось ще робите асинхронно, відсилаєте якісь запити, то Unity не від, ну не Unity, а його контейнери зазвичай вони не відстежують в іншому потоці використання об'єктів, які позначені per web request. Тобто дуже часто, ну, все залежить, звичайно, від garbage collector, від того, як спрацює ваш .NET, але в 90% випадків, якщо у вас десь іде окремий task, thread, то там доступу до вашого контексту не буде. І з цим треба бути обачним. Тобто per web request означає per web request, але в теперішньому треді, в якому ви от конкретно знаходитесь. Для того, щоб не було проблем з тредами, да, ви можете позначати об'єкт, що він може бути створений, ну, що він буде використовуватись на різних тредах. Да? Тоді у вас уже під той конкретно тред буде створений ще один контекст, з яким опять же будуть працювати. Але це дуже сильно б'є по перформансу, тому що Unity починає відстежувати, не Unity, його контейнер починає відстежувати, де використовується ваш цей об'єкт. Перевіряти всі ці треди. Постійно, коли йде запрос на вичищення цього об'єкту, він перевіряє, чи на нього дійсно немає більше ніяких там об'єктів, які використовуються, і це б'є по перформансу. Тепер, як в принципі можна конфігурувати наші лайфстайли? Я навів приклад Unity, хоча загалом техніка конфігурації дуже схожа, вона ну, відрізняється тільки, можливо, зручністю. Да? Тобто, от як я реєструю Products Manager імплементацію для iProducts Manager з лайфстилем Perset. Да? Є набір в Unity Lifestyle менеджерів, і я просто передаю їх в оці реєстрації. Да? Тобто це буде означати, що для цієї конкретної імплементації буде використовуватись Lifestyle Manager по тредам. Ну, бо так само тут задається і Singleton, можна навести, наприклад, там Transient, per web request. Така реєстрація зручна, тому що вона от ця, в коді напряму, да, тобто як я показував перед цим, що як Unity реєструється, тим, що у вас на момент компіляції ще все буде добре. Да, тобто ви знаєте точно, що
якийсь там інтерфейс, він точно цей Product Manager імплементить цей інтерфейс, IntelliSense, тобто вся ця підтримка буде і все дуже зручно. Але коли у вас уже, наприклад, продакшн проект, у вас все налаштовано, там, наприклад, якийсь сервіс, він бігає, його дуже небезпечно зупиняти, або, наприклад, перекомпільовувати його ніхто не збирається, тоді можливе створення, винесення от самої конфігурації як контейнера в конфігураційні файли. Тобто це може бути як взагалі лівий XML файл, в якому буде це все розписано, так і, в принципі, можна WebConfig. От тут я розписав, як WebConfig можна Unity проконфігурувати. Ви просто задаєте секцію, потім прописуєте контейнер, в якому ви реєструєте, який тип, iProducts Manager, на що замапити iProducts Manager, і тип життя. Тут задав трансіент. Ну, для того, щоб просто показати різницю лайфстайла між персредом і трансієнтом. От. Це, в принципі, дві такі основні види конфігурації, з якими я зустрічався. Я не перебрав контейнерів, я дуже багато. В принципі, впевнений, що там є ще якісь варіанти, де вони якось там, можливо, під JSON конфігурації чи ще щось працюють. Тепер Dependency Injection сценарії. Один з варіантів, який ми роздивилися, це то, що коли наш буде контролер створений, то йому буде переданий інстанс інтерфейса через конструктор, з яким він буде працювати. Да? Точно так само можна працювати і через пропертя, і більшість контролерів також підтримують нормально цю річ. Тобто контролер, контейнер, коли буде створювати інстанс цього контролера, він подивиться, які в нього є property. Якщо там співпадуть якісь інтерфейси з тим, які є зареєстровані в контейнері, то він туди засунуть імплементацію цього інтерфейсу. А як на рахунок генерік? От в мене є конструктор, наприклад, і треба репозитарій туди всадити. Наприклад, там iRepository, генерік, там продукт, наприклад, щоб мені не треба було кожен репозитарій для кожної entity створювати, а один репозитарій, генерік і його в конструктор, наприклад. Просто generic під різний клас, так? Типу, виходить, з різними entity він працює. Так. Добре, я просто про це не розповідав, я не знав, чи настільки сильні деталі можуть людям бути потрібні. Також ця функціональність підтримується. Я, напевне, після презентації приклад скину десь, подивлюсь, в мене має бути. Така також функціональність доступна. Там можна навіть параметризувати конкретно, які репозиторії даже створювати, можна даже під один інтерфейс створювати різні, прописувати різні імплементації. І, в принципі, топові контейнери там підтримують таку штуку. Ну, я, в принципі, скину приклад, напевно, тоді вже після презентації. Тепер я б хотів би порівняти оці, що я весь час казав, топові контейнери, які, в принципі, зараз от, в тренді. Да, тобто є Unity, Castle і Inject. Unity нейтівний, і я виписав, в принципі, його переваги. Да, тобто він дизайниться Microsoft. Багато проєктів його використовують, тому що він присутній в багатьох туторіалах. Він легко вноситься в проект, легко сконфігурується. В принципі, документації по ньому більше, ніж хоч, ну, просто неймовірно велика кількість на тому ж MSDN, ком'юніті величезне, і він, в принципі, доволі добре себе зарекомендував, починаючи з версії 2.0. Бо попередні версії, з якими я тоді, коли стикався з тим, що мені приходилось конфігурити оцей контейнер. То тоді була версія, здається, 1.1 Unity, в нього були проблеми з диспоузанням контролерів. Тобто він в MVC аплікейшенах дуже часто залишав ці інстанси для себе, і вони там плодилися, і потім були проблеми з перформансом. Приходилось або ребутати, або вручну там переписувати його роботу з контролерами, щоб він їх таки унічтожив рано чи пізно. Вот. Але з 2.0, в принципі, він вже працює доволі непогано. І я не бачу зараз в ньому якихось таких конкретних мінусів, щоб він для ентерпрайзних проєктів не підходив, тим більше, що він розвивається. Тобто Microsoft постійно плотить за його розвиток, хлопці девелоперять. Castle, коли появився, він один з найкращих був. Ну, зараз, в принципі, ще залишається. Єдине, що мені не дуже подобається в ньому, це то, що якось його вяло саппортять. Тобто він, коли появився, в нього купа можливостей є,
Він там на половині, уже там, якщо хтось знає Castle Windsor, Castle цю команду, вони там мають цілий купу проєктів, які вони там супортують там під Proxy Object, під ще щось, да, то він опирається на багато їхніх там продуктів. Купа функціоналу, як можна його тюнити. В принципі, доволі достатня документація. Не тяжко його підключити на MVC. Були проблеми один час з Web API, але вже і це пофіксили. Але все одно його якось, мені здається, що з часом цей фреймворк загнеться. Того, що комітують все менше в нього, і народ віддає перевагу якимось іншим. Вже от, наприклад, як в Unity. І ще плюс один мінус, що під MVC, під Web API, під консольні аплікейшени, він out of the box, уже, в принципі, його легко юзати, там буквально чуть треба прописати ручками і все. Хоча трохи важче конфігурується, ніж Unity. А от під Windows Phone взагалі там стандартно ніякий не підтримується, треба самому сидіти, колупати, щось писати, придумувати. Я шукав на форумах, в принципі, люди з цим справляються, але я вважаю, що не потрібно тратити так багато зусиль, вони могли би там вже написати той один темплейт, щоб ніхто не грався і не дивився, як це зробити краще. В принципі, вони знають свій контейнер краще, повинні знати, теж давати якийсь best practice, як його використати. Yen Inject. Він, в принципі, має most downloadable статус в NuGet package manager, да, тобто його качають частіше всього. Я думаю, що половина закачок – це тих людей, які проходять туторіали, і він дуже часто присутній в туторіалах, він дуже простий, просто жесть, який простий, у нього величезне ком'юніті, але в нього не така велика і сильна фіча саппорт, тобто в нього багато таких от так само, як дженериків, і він не підтримує. Те, про що питали. По перформансу він доволі повільний, хоча ком'юніті доволі сильне. Якщо, в принципі, люди з нього починали, то вони потім, уже, якщо розростався сильно проект, я кажу, це не з власного досвіду, я з інжектом на проектах реальних не працював. Я просто шукав інформацію, як його використовували, то з нього або злізали на Castle, або на Unity, або там на якісь інші альтернативи. Або тюнили його, що теж не є доволі легким задачею. Nginject, він один з самих повільних. Так. От. І тепер далі, про що я хотів сказати, це Dry.io. Я написав, що це new star. В принципі, я з ним познайомився за 2 тижні до того, як я зробив презентацію. Я ще не встиг добре його вивчити, перечитати там по ньому всю інфу. Просто по всім. В нього є, правда, певні мінуси, що в нього ще дуже доволі маленький ком'юніті, його не так часто використовують. Хоча він, я подивився, в принципі, вже з 2013 року присутній. І як можна подивитись по last release даті, його саппортують доволі сильно, релізи виходять дуже часто, команда над ним працює інтенсивно, чогось не вистачає, вони додають. Він, в принципі, підтримує там майже всі фічі, які присутні в інших контейнерах. Працює, єдине, що він працює, от вообще капець швидко. Тобто це один з найшвидших контейнерів, які працюють. Коли я дивився його, в нього вроді там ще не було якоїсь певної нейтівної підтримки, щоб отак зразу його вліпити в MVC, там в фабрику, то його всунути. Але я дивився по NuGet, вони вроді вже доробили цей фікс. І в принципі він уже також легкий використання. Плюс він самий лайтвейт з них усіх. Я ще вибрав таблицю, де, в принципі, я таблицю знайшов на сайті цьому, який проведений по лінці нижче. Не лякає хай вас дата, коли це було зроблено. Ця стаття постійно обновлюється. Я з тим чуваком даже списувався. Він постійно допилює. Там, якщо зайти подивитись, то він навіть версії прописує контейнерів, які він порівнює. Там всі версії актуальні. Да? І от по цій таблиці, в принципі, можна подивитися, як різні контейнери по різним конфігураціям працюють. Да? Тобто по перформансу. Ти щось питав, ні? Dry.io самий швидкий, Unity, Windsor, вони, в принципі, посередні. Я навіть думаю, що Unity зараз працює швидше, ніж Windsor з останніми релізами. Ninject найповільніший. А мені цікаво, чому не розглядався автофак гуглівський? Я просто вирішив вибрати такі 4 тих, з якими Unity це як нейтівний, Windsor як альтернатива, і я його просто юзав і працював з ним. Потім я вибрав найскачуваніший, да, і New Start, це Dry.io.
Я про автофакт також чув, дивився. Просто я не бачив в ньому якихось таких особливостей, які би вирізняли його серед цих чотирьох. В принципі, всі ці чотири для мене от несуть якусь таку сутність. Да? Тобто один найкращий, ну, один найшвидший, один найскачуваніший, один як альтернатива. Ну, от якби я працював з автофаком, я б, напевне, міг би замість Вінзора попробувати його. Там по тій силці є, наприклад, дуже багато тих IO-контейнерів. От я, наприклад, використовував Simple Inject. Він з цих всіх контейнерів найбільше фіч має. Він має дуже круту підтримку дженериків. Там реально можна все робити. Я б його також сюди додав. Ну, я тут вибрав тільки по цим, що я говорив, а в принципі, з тої таблиці, да, то есть я того і лінк привів, що можна зайти і подивитись, вибрати собі той, який більш по душі. Тобто, от, як ти кажеш, це називається Simple Inject? Simple Injector, я скинув ссылку в чат, в них реально дуже крута документація і якість коду там просто ідеальна. Працює він, ну, він також один з найшвидших, майже так, як DryOak. І, ну, і ще є Light Inject, також один з самих швидких, але в нього не найкраща документація, тому ми зараз теж по цій таблиці порівнювали, і на проєкті зараз юзаємо Simple Injector, і, в принципі, все дуже круто працює. Ну, це класно. Як там з портрет функціональністю, у мене просто був з цим от іщу, типу. Там все просто суперово працює. Тобто до того юзалося Unity, і коли перейшли на Simple Injector, все просто стало літати, ніяких проблем з редами там немає. Там хлопці дуже круто все написали, дуже круто відтестили. І я оті всі контейнери пробував порівнювати, скачував ці тести з цієї статті. І ну, цей контейнер мені найбільше сподобався, і він працює просто дуже класно. От, надо буде спробувати. От я ще хотів би додати, не знаю, ми там, от якраз question answers, що контейнери ви повинні взяти в більшості так, щоб ви їх налаштували один раз у вас в вашому аплікейшені, да, і про них забули до тих пір, поки у вас не почнуться якісь проблеми вже конкретно з ними. Да? От так, як згадав, мені здається, це Сергій говорив, да? Так, ну от з Unity у мене, наприклад, були проблеми з дженериками, там реально не все виходить законфігурити, інколи, коли специфічні є параметри в дженериках, він взагалі відмовлявся працювати. От в Simple Injector реально найкрутіша підтримка дженериків, які є. В них там документація є, і реально по дженериках вони сапортять все, що тільки можливо. Мені то дуже сподобалося, коду стало реально дуже мало, все конфігурується буквально там двома рядочками і працює мега швидко. Не знаю, як вони то зробили, але воно працює реально круто, плюс автодіагностика є, чого в більшості контейнерів ну, немає. Да. От я б його тоді, я тоді після презентації можу ще розширити одним рядком під лайт. Це просто, щоб люди не забули, якщо будуть дивитися презентацію про цей контейнер. От. Я конфігурив на своєму досвіді от Unity і Windows. Unity ми конфігурували ще 1.1 версію, і вона потім зразу ж ми від неї відмовились. Це було роки два назад, і ми тоді перейшли на Windows. В принципі, він нас на той час задовольняв всім. Нам не потрібно було ніяких специфічних речей на зразок дженериків, просте створення інстансів і інжектування їх через конструктори. От це про цим мав якусь практику. Да? Тобто по Ninjecto, хіба що з туторіалів, я ним навіть особливо не переймався, бо він такий. Да? Тобто про нього багато поганих відгуків. Гуд. Якісь, може, ще в когось є питання? Але вони, ці контейнери, тобто стільки інвершував в контрол, тобто додаткові фічі якісь є. Наприклад, ми в Unity досить сильно використовуємо інтерсепшн, механізм інтерсепшнів, перехоплення викликів, підміна, тобто цих. Щось подібне має Windsor Castle. Да, ну я думаю, що і Light Inject. Так, Light Inject має Interception, там ще Maestro є такий, має Interception. Simple Injector має Interception, і він працює
найшвидше із всіх контейнерів, які зараз є. Якщо, в принципі, порівнювати, наприклад, з автофаком, то інтерсепшн в автофака там, з півмільйона цих тестів тривав 51 секунду, а в Simple Injector 9 секунд. Тобто в 5 разів швидше. Швидко. А якщо у нас вже є от, багато людей на колі, я би хотів просто запитатися, чи є люди, в яких його контейнери на проєктах не використовуються? Є. Yep. Льожа, а що у нас був триплікейшн? Є такі проєкти. Вони постійно чи ні? А чому не використовували? Тобто їх клієнти... Ну, в принципі, теоретично, ми мали написаний кастомний сервіс локатор, який використовується для контролювання, ну, створення інстансів певних об'єктів, все більше не використовувалося. Чому? Ну, в принципі, не знаю. Важко пояснити. На Берно, там є Берно один. Просто я стикався з багатьма проектами, де от аж просилося дописати, але там от люди писали або самописно щось, або ще щось, і от часто навіть клієнти не знали, тобто там кажете, от можна заюзати там в його контейнер, і він каже, що це таке. От мені того було цікаво, чому, тому що дійсно стикався з багатьма проектами, приходиш і не використовується це. Ну, в принципі, так. Ну, здебільшого реквестили ці ось контейнери для того, щоб мати хороше покриття та юніт-тестами. Угу. Тобто, в більшості так. Ну, так, да, в принципі, якщо вже добре винесена вся логіка, ну, тобто, все працює через абстракції, то там навіщо ти його контейнери? Ну, так, це є плюси, є і мінуси цього всього. Тобто, якщо я думаю, що юніт-тести не мали би бути, тобто, єдиним і головним, типу, той. Саме головне це то, для чого це розрізати залежності і легше працювати через абстракції, тому що без IO-контейнера вам прийдеться наліпити кучу фабрик якихось. Ні, ну так, я не спорю. Я не спорю, тому що у нас, наприклад, якщо у нас говорити цей, ми працюємо на product line архітектури, і там є дуже багато. В принципі, наші продукти базуються на наприклад, грубо кажучи, на Core платформі, і в принципі, де в нас. Якщо чесно сказати, дуже погано виділена абстракція, і будь-які зміни дуже сильно аукуються на це, на продукт, на продукти, які використовують їх. Може як бути. Да, не можна називати клієнта. На жаль, ні, Богдан, не можна, тому що мені взагалі ну, доведеться запікати. Ну, так тобто... ні, я кажу, що ми порушили перше правило. Я поняв, сорі. Ну, в принципі, якщо ні в кого більше ніяких немає там, питань по практиці введення цього чи ще чогось такого, то я закінчив. Хлопці, чи є запитання до Богдана ще? Та запитань немає. Тут в чаті пишуть, що на малі проекти не треба його контейнерів. Я б хотів би сказати, що краще спочатку проекту зразу зав'язати його контейнер, тому що проект буде розширюватися зазвичай, і виникає така ситуація, що вже в проєкті дуже багато коду, і тоді вже його дуже важко зав'язати. Треба щось змінювати, якісь класи підфіксувати і так далі, тому що не все буде працювати. Я б рекомендував юзати його контейнери зразу, так само, як юзати юніт-тести зразу, а не робити проєкт півроку, а потім думати, як ж це юзати його контейнер, як ж зробити юніт-тести, щоб вони хоч якось покривали хоч частину функціоналу. От. Це погана практика на серві, коли не роблять юніт-тести і не роблять архітектурні речі, які б були. В моєму розумінні, малий проект це Hello World. Якщо у вас більше 50 класів, то швидше за все вам треба робити якусь розділення, якийсь лейеринг, розділення функціоналу. Найлегше це робити IOC і найлегше його притягнути зразу. Навіть вже в Legacy проектах, коли ви розрізаєте, вам, ну,
можна зареєструвати навіть існуючі фабрики як creational, ну, через просунуті ще можливості того самого Unity чи інших контейнерів, що от ці фабрики використовувати для резолвення методів. А про перформанс я рідко бачив, щоб було затик саме в Unity контейнері. Швидше за все, затик є в неправильному використанні їх контейнера. І зазвичай ця причина буде так та сама, якщо ви не використовуєте, якщо ви занадто часто якісь об'єкти важкі створюєте, у вас буде та сама проблема. І для веб-проєктів, ну, враховуючи, дивлячись нові темплейти під MVC наступний, у вас варіантів нема, ви будете використовувати його контейнер, або той мінімальний кастрований, який йде в проєкті, або зареєструйте свій, проверайдивши дефолтний, і хочете чи не хочете, то ви будете їх використовувати. Просто інколи тут вже було сказано, ти приходиш на проєкт, там вже все є, наприклад, щось захардкоджено досить багато, там ще купа статичних класів, скажімо так, знаєш, там бізнес-логіці і написання, внедряння, скажімо так, UC-контейнера, тобто тягне за собою апдейт дуже багато логіки. А плюс, якщо говорити про юніт-тести, на які завжди нема часу і які не дуже то потрібні клієнту, це дуже важко з цим справитися, і такі от моменти бувають. Ну, для цього є класична книжка Майкл Фізерс «Ефективна робота з унаслідуваним кодом». І чи з IO-контейнером, чи без нього, першим ділом, що ви починаєте на проєкті, намагаєтеся розібрати, і якщо ви хочете збільшити maintainability коду, вам прийдеться розрізати з залежності, вам прийдеться прибувати ці всі статіки. І легше це робити з IO-ком, ніж це робити без нього, вручну. І писати кучу фабрик, і думати, типу, як мені розділити, там, а може я це зроблю internal класом, а може це я зроблю static класом. Це робити краще інструментом, який вже написаний за вас, який добре протестований, який працює, ніж вліпити свій велосипед. Звичайно, що якщо ви просто там на багфіксін вас взяли, типу, на проект, і ви кліпаєте, там вас оцінюють по кількості фіксів, це інша справа, а коли вам треба проект розвивати і якусь довгострокову перспективу, і дивитися, що maintainability був на достатньому рівні, то вам прийдеться притягнути, тому що, ну, це і рахується найкращою практикою. У мене був проєкт нещодавно, де юзався Spring.NET з XML-конфігурацією, хто може знає, досить старий IO-контейнер, і в хлопців була проблема з перформансом. Ми мігрували весь проєкт, це зайняло приблизно тиждень, і з одного IO-ка на інший ченджнули майже 800 файлів з кодом, щоб це все запрацювало. Потім був ряд багів. В принципі, ще через тиждень це все було вже пофіксено. І зараз ми маємо приблизно 50 разів кращий перформанс. Тобто, я думаю, що це того вартувало. Я думаю, що можна на кожному проєкті ввести його контейнер, навіть якщо для того треба буде поміняти досить велику кількість файлів. Ми навіть для того писали спеціальні аналізатори, які ту XML-ку перепарсили і перетворили на C-Sharp конфігурацію. Це було досить складно, тому що в нас було там досить багато об'єктів, конфігурилися майже 300 об'єктів композиції, і все було досить важко, тобто руками то було нереально переписати. В мене питання, скільки в тебе людей було на такій таскі, на цьому проєкті? Троє людей. Ми написали парсери, які проаналізували код, переплейсили все, що треба, перегенерили XML-ки. Ну, це був ще один там невеликий проєкт, тулзана, яка то все перегенерила. І після того, звичайно, не все ідеально працювало, були деякі проблеми, але то все пофіксилося, і
принципі, круто. Якби то руками переписували, це б зайняло б, я думаю, більше місяця. Я думаю, Сергій, ти міг би навіть презентацію про це зробити. Ну, в принципі, можу зробити презентацію. У мене там навіть вже є невелика презентація, яку клієнту показували. От по цій міграції можу її показати на ком'юніті. Добре, домовились. Так, хлопці, чи є ще якісь там коменти або запитання? Добре, якщо нема, дякую, Богдан. Така досить вийшлась прикольна презентація, тому що більшість наших гуру, яких я знаю там з ком'юніті або з якихось тренінгів, втягнулися у розмову. От. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. І гарного дня всім, па-па. Дякую вам, щасливо.